В Україні вже розпочалася третя хвиля захворюваності на коронавірус. І її значною відмінністю від попередніх є те, що значно почастішали випадки захворюваності серед дітей. Дітей стало значно більше. Ми збільшили кількість ліжок, збільшили кількість палат, і заповненість ліжок практично більше, ніж 50%. Це при тому, що діти вони не є важкі. І серед дорослого населення хворих стало набагато більше. В 5 разів більше дорослих хворих, значить в 5 разів більше і дітей хворих. Тобто, якщо раніше у нас лежало 6-7 хворих, то тепер, допустимо, до 20-25 хворих. Дітей ми можемо лікувати. Власне, заражаються коронавірусом діти через дорослих. Як правило, практично всі мами цих дітей є ковід-позитивні. Дуже складна ситуація буває, коли в зв'язку з такою інфікованістю дорослого населення хтось із дорослих є обслуговуючим персоналом в дитячих закладах, в закритих закладах. І тоді ми бачимо дітей, і ми мусимо навіть безсимптомних дітей, але ковід-позитивних, госпіталізувати для того, щоб їх ізолювати із закритих дитячих колективів. Клінічна картина серед дітей, хворих на ковід, не є важкою, каже Віра Соловйова. Проте, власне, це і є найнебезпечнішим фактором у статистиці. Пневмонії є, діти лікуються, але оці безсимптомні діти, вони якраз школярі, дитячі садики, вони якраз, я думаю, що є якоюсь досить серйозною частиною серед розповсюджувачів інфекції. Тому оцей зараз карантинні заходи, по тому, що закрили відвідування шкіл, я думаю, що це дуже було необхідно. На жаль, через сімейні спалахи коронавірусу збільшилася кількість захворюваності навіть серед новонароджених, у яких хвороба проходить не так швидко і безсимптомно. Є в нас навіть новонароджені діти, які з пологового будинку поступають до нас, і вірусовиділення у них дуже тривале. Тобто по 2-3 тижні. По-перше, це маленькі діти, у них знижений імунітет, вони не так легко переносять, а клінічна картина у них от тягнеться і тягнеться, і по 3 тижні ми не можемо добитися негативного результату на РНК-вірусу. Симптоматика ж захворюваності на ковід серед дітей майже не змінилася. Температурять вони і досить довго температурять. Тобто, якщо звичайна там якась там аденовірусна інфекція чи люба друга, то там температурка може бути 1-2 дні, то діти з ковідом можуть температурити і 5, і 7 днів. Діти в основному це прояви в носоглотці, значить затруднене дихання, нездужання, поганий апетит у тих дітей, може бути блювота і кишкові розлади, і навіть при не явно вираженому кашлю на рентгенобстеженні ми бачимо в них вірусну пневмонію. Тому в умовах того, що наша область у червоній зоні, прохання до батьків – слідкуйте за дотриманням усіх карантинних обмежень вашими дітьми і убережіть себе та своїх близьких від цієї недуги.